Может, это все-таки ошибка? Может, это не Катя? Документов же нет. Мені дуже пощастило. В мене з'явився шанс змінити своє життя. І я дуже хочу, щоб такий шанс з'явився у багатьох дітей. Тому що наш фонд без вас – ніщо. А я рецю місце із початку. Єсть ю фарці? Моя блюбенниця пропала, Катя. Морам сазнати, що це догодило і за що. Ай пустити до поліції ради свої поса. Де сте білі око повночі? Хорош. Та заврзлама, око твоє нечакиня у Києву. Ти знаєш, що ти я можу помочь на мореці. Че мала се усрала, jer мисля, да неко прогони. Он твій партнер весь годинама. А он тебе опять параноичен. Що он тебе предложив? Зачем йому снимки? Що он з ними делал? Он вибирав дівчинок. І зато мора бити яко опризано корокове і здрав'я. Сєди доле, поліція! Єсі познавала, питам те! Овако, дечки, ви сте мій тим за вечерашню акцію високого ризика. Видите те ви, а дуже касно! Що потім було з цими дівчинами? Та ти каже, ми з тими тут не можеш нічого. За що? Зато, що не смо суєднаки ової нашої держави. Не боїмтеся.